Вітаю! В ефірі 9 телеканалу «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях керівниця місцевого осередку «Пласт Дніпро» Ольга Подгорнова та Влад Мельничук, виховник-вихователь «Пласт Дніпро». Після довгого карантину, який, щоправда, ще не закінчився, ви відкриваєте новий навчальний рік. І в мене у зв'язку з цим перше запитання. Як пройшов карантин? Що робили, чим займалися? Карантин пройшов дуже весело, дуже цікаво. Це був такий незвичний для нас виклик, і ми дуже швидко налаштувалися на форму онлайн-навчання. Якщо там 17-го, по-моєму, березня він розпочався, то вже 20-го у нас почалися перші сходини. Ми займалися своїми гуртками, кожен гурток, так як він є, кожного тижня збирався. Але в зв'язку з тим, що ми не могли бачитися очно, і всі один за одним скучили, то ми збиралися два і навіть три рази на тиждень. От. А крім того, карантин ще підштовхнув наших дітей до нових форм роботи. І ми спробували таку форму роботи, як майстерки, онлайн-майстерки, коли діти самі готували, самі записували відео, знімали, як то все треба робити, самі розповідали. Оце був їх проєкт. З нашої сторони ми зробили ще кілька проєктів. Один з них називався «Герої серед нас», коли ми запрошували цікавих людей, таких видатних людей, які воювали або воюють зараз на Сході, і вони розповідали про свою працю, і ми їм задавали питання. Це на ура пішов проєкт, не тільки діти, дуже багато батьків, між іншим, слухали ці зустрічі. От. Ще один проєкт, оскільки ми ж маємо мандрувати, так, а через карантин це неможливо збиратися, то ми запровадили такий онлайн-марафон, який називався «Мандрівний червень». І ми давали, це було 4 тижні, кожного тижня ми давали дітям завдання, родинам точніше, де можна помандрувати, яку цікаву локацію відвідати, про неї коротеньку інформацію, що там можна корисного зробити. От, потім там був блок «Навчитися готувати». От, діти знімали відео, як вони там хліб пекли, там щось варили, виварювали. От, один тиждень був ще там навчання, ще спортивні здобутки, навчитися там на велосипеді кататися, чи на роликах, чи ще щось. Одним словом, кожного тижня були якісь завдання. От, і за підсумками цього марафону були переможці, які там найбільше здобули балів, і вони потім отримали цікаві подаруночки. От, це був червень місяць, липень, серпень. У нас був такий марафон «Відкриваємо Україну разом з Пластом», коли ми показували в Фейсбуці фотографії і відео з наших мандрівок, де ми були, розказували. Раніше, де були, так? Так. Ну, і раніше, і зараз під час цих мандрівок. От, розказували, показували з нашими хештегами, все це в Фейсбуці, все можна все знайти, воно так гарненько зберігається. От, опубліковували пісні українські, які ми слухаємо, історії про видатних українців, яким можна пишатися. Ну, такі от формати були, такі освітні, такі мандрівні, розважальні, там навчальні трошки. Так що літо у нас було, незважаючи на карантин, дуже цікаве. Ну, дивіться, Пласт – це ж такий непосидючість, так? Це весь час якісь мандри і все. Як діти пережили? Що говорять? Скучили вже за походами, там, за гуртівками? Дуже сильно скучили. І ми пару разів зустрічалися такими невеличкими групами. Ми займаємося водним пластуванням, і у нас є наші байдарки і сапи. От ми по вихідним зустрічалися, декілька родин, ми вигулювали наші байдарки, наші сапи. Але діти дуже сильно скучають, те, що цього року немає великих таборів. У нас був невеличкий табір сімейний, маленька група, там було 10 дітей і 4 батьків. Ну, це ж явно не такі великі, до яких ми звикли. Щось плануєте? От на ще осінь буде теплою, і, можливо, десь будете виїжджати? У нас завжди на осінні і на весняні канікули теж є такі міні-табори тижневі. Ми дуже сподіваємося, якщо на карантин не закриють, що такий табір все ж таки відбудеться. Владислав, ви нещодавно приєдналися до Пласту як вихователь, виховник. Які враження? Чому саме Пласт?
Ну, власне, про Пласт я знаю давно, так як я за історію, за освітою історик, і, власне, до Пласту я давно приязно ставлюсь, і завжди мріяв там якось долучитися до пластинів, тому що це не просто організація, яка там більше 100 років, так, та організація, яка є фактором, яка розвиває Україну загалом, українську державу, націю і, в першу чергу, українську молодь. І в такому регіоні, як Дніпро або Січеславська область, дуже важливо, аби були такі молодіжні організації, які розвивають саме в першу чергу юнацтво, школярів загалом, адже в цьому віці формується свідомість людини і, власне, Пласт, яка сприяє тому, що буде якраз україноцентрична людина, тобто саме ціннісна людина і з поглядами українця, що, на жаль, не визначає в нашому регіоні внаслідок історичних подій, які склалися так. І, власне, тому от була можливість долучитися до Пласту, мене запросили, запропонували, що можна стати виховником, і для мене це справді стало крутим кейсом спробувати себе в ролі виховника, по-перше, а по-друге, спробувати долучитися до величезного руху, якому більше 100 років, і який можна розвивати надалі в Дніпрі, в Січеславській області. Саме тому, от, власне, і долучився. Ну, дивіться, запитання для вас обох. Хто відповість, то самі оберете зараз. Ну, напевно, пані Оля, а потім і ви, я хотіла би ще і від вас почути цю відповідь. Пласт – це більше таке для дітей, да? Це дитяча організація. Ну, здебільшого, так? Ви ж набираєте від зовсім маленьких, від пташат, і потім вони виростають в дорослих пластунів. Чи можуть дорослі люди приєднатися до Пласту? Наприклад, чи є така практика, щоб батьки приєднувалися і ставали пластунами через дітей? Або просто там доросла людина, ну, будемо говорити, там 20+, могла би стати пластуном. Не виховником, а пластуном. Ну, знаєте, Пласт для дітей – це один із стереотипів. Направду, Пласт він відкритий для всіх. І ті дорослі, які тут є, їх же щось тут тримає, їм же тут цікаво. І прийти в Пласт можна в будь-якому віці і долучитися, неважливо, скільки тобі років. Я, наприклад, прийшла, мені було 26 років, коли я прийшла в Пласт. Так що людина, неважливо, скільки їй рочків, може прийти, знайти собі середовище і тут розвиватися. А ким вона буде вона виховником, чи вона буде інструктором, чи вона буде адміністратором, це вже подальший вибір. Ну, а от, власне, починається Пласт з пташат, правильно? Так. А от приходить там доросла людина і каже, я хочу бути пластуном. А ви одразу його в пташата посвячуєте, чи як це відбувається? Ні. Пташата – це віковий улад, та? Від 2 рочків до 6 рочків. І тут ще специфіка в тому, що пташата займається разом з батьками. І от тут ви питалися, що роблять дорослі люди, так? Як вони можуть прийти. То багато батьків приходять в Пласт, власне, через своїх дітей. Спочатку вони можуть стати пластприятом, да, приятелями Пласту, а з часом можуть стати і виховниками, пройшовши навчання. І так в нас, в нашому осередку в Дніпрі, декілька виховників, вони так і прийшли через своїх дітей. Ну, власне, я теж, коли прийшла в Пласт, я спочатку шукала середовище для свого сина, якому на той момент було 5 рочків, але залишилася сама. Власне, хто проводить це навчання? Хто робить з там пластунів, з бажаючих виховників? Ну, це ціла система. Це навчання декількох рівнів. Є такий базовий тренінг, коли ти отримуєш знання про організацію, про цінності, про структуру, там, про все-все-все на начальному такому рівні, а потім іде навчання вже по напрямкам. Для виховників одне, для адміністраторів школи організаційного розвитку інше, для інструкторів там свої специфічні тренінги. І теж, чи ти працюєш з одною маленькою групкою, як ми кажемо, гурток, так? Чи ти це одне навчання, чи ти працюєш там з більшою групою курінь в юнацтві, це інше навчання, вже складніше, там наступний рівень. Тобто весь час ти вдосконалюєшся. Ну, але то, що вчитися треба, це однозначно. Весь час, постійно. Весь час. Ну, воно ж не стоїть на місці, щось новеньке з'являється, якісь ідеї з області психології, з області там управління організації, там ще щось. Треба вчитися. Ну, дивіться, Пласту 108 років. Щось змінилося? Ідеологія змінилася Пласту? Чи, не знаю, можливо, якісь там засади? Там. Ну, я розумію, що щось основне залишилося, але ж ви якось рухаєтеся в ногу з часом?
ідеологія – це той хребет, скажімо так, та, на якому все тримається. Тому ідеологія не міняється. Змінюватися можуть бути підходи, змінюватися може зовнішній вигляд, та, там сучасний однострій, тобто форма наша, осучаснюватися, там підходи в вихованні, там формуванні груп. Так. Це міняється. Знову ж таки, виклики часу, коли є інтернет, коли є таке навчання, це теж впливає на зміну звичних форм наших занять. Але ідеологія залишається. Владиславе, дивіться, питання до вас. Ви вже в дорослому віці приєдналися до Пласту. Чи не думали ви підтягати до цієї організації своїх друзів, своїх знайомих, однолітків, щоб якось і підтримати Пласт, власне, і знайти себе? Ну, власне, для того, щоб вступити в Пласт, потрібно подати заявку, після того там тебе запрошують далі на тренінг. І от, власне, був перший навчальний тренінг, де, скажімо так, інтеграційний тренінг, де розповідають взагалі про структуру Пласту, про вікові улади і взагалі як побудований Пласт. І от Пласт – це взагалі циклічна така організація, яка безпосередньо від пташат людина може вирости і стати членом, ну там дорослим членом, який може далі виховувати нові покоління. Тобто, це закрита система, яка насправді дала можливість і вирощувати українців і за кордоном, і загалом тут у нас в Україні. І власне на саме цей тренінг КВДЧ я так само запрошую своїх однолітків, тому що всі ми старішаємо, на жаль, є дорослішаємо, так можна так визначити. І власне, відповідно, там трошки відходимо від громадської діяльності, але при цьому ми можемо залишатися і виконувати своїх громадян. Обов'язок саме як представники Пласту, таким чином виховуючи нове покоління і безпосередньо збільшуючи, скажімо так, проукраїнський осередок в Дніпрі і нашому регіоні. Ну, отже, дивіться, початок нового року. Ви анонсуєте, так, що буде якийсь захід, про який я ще не знаю, хочу, щоб ви нам розповіли. Кого запрошуєте, що це буде відбуватися і де? Це буде відкриття нового навчального року. Цей останній рік в нашій історії був досить цікавий, тому що в нас новий досвід співпраці з нашою місцевою флотилією юних моряків і річковиків. На їх базі працюють наші 4 пластові гуртки. І оскільки вони займаються водним пластуванням, і ми займаємося водним пластуванням, у нас дуже багато спільного. Наші діти відвідують гуртки флотилії. Наші діти навчаються на базі флотилії, і цей захід завдяки їх ресурсам, завдяки їх допомоги буде трошки масштабніший, ніж завжди. Це буде в парку Прибережний на набережні Перемоги, це новий красивий парк, який відкритий. Це буде завтра, в суботу, 5 вересня. В 4-й годині початок. Ті діти, які зголошувалися до нас, хочуть записатися в Пласт, ми їх чекаємо перед відкриттям на 3:30. Буде запис в гуртки. Після того буде саме безпосередньо урочисте відкриття з усіма нагородами, з прийняттям в Пласт. Люди побачили, як це в нас відбувається, в нас красивих формах, в одностроях. От. А після того будуть локації, такі активітети для дітей, буде катання на байдарках, буде забіг, буде... Два гурти, кімната Гретхем і Вертеп поспіваємо разом на ватрі з дітьми і так далі. От, будуть різного роду ігротеки, тобто це забава на цілий день. Кого ви бачите там на цій забаві? Кого ви запрошуєте? Чи можуть бути це звичайні містяни, які будуть просто прогулюватися набережною і захочуть доєднатися до вас? Активітети, вони розписані маршрути для наших дітей, але є активітети відкриті для всіх, куди можуть прийти ті діти, які гуляють в парку, або які там гуляють по набережжі, нас побачили і прийшли, для них теж будуть декілька активітетів відкритих, де вони можуть взяти участь, звісно. Наскільки я знаю, ви раніше базувалися в бібліотеці, на Західному. На Західному. Так.
Потім локація змінилася. Де зараз от люди захочуть привезти своїх дітей, куди їм їхати, якщо вони раптом не прийдуть завтра на відкриття пластового року? Західний – це наша найстарша домівка, якій вже більше 20 років. Вона нікуди не ділася, вона так і є, вона функціонує, там заняття теж проходять. Але в нас з'явилися нові. Є декілька приміщень, як ми їх називаємо, пластових домівок в центрі міста. Це в українському подвір'ї на Січових Стрільців 3А, це в Просвіті, це при флотилії. Є ще одна домівка на лівому березі в кінці Слобожанського, є на вулиці Робочій в 46-й школі. Тобто по всьому місту так. Ви так чи інакше ви представлені? Ми представ... є. Якщо людина завтра до нас не попадає, вона може відкрити Фейсбук, знайти там наші координати. Сторіночка називається «Пласт Дніпро» українськими літерами. І постукати нам, написати в повідомлення, і ми обов'язково дамо зворотній зв'язок, зв'яжемося і зустрінемося. Заняття в нас відбувається раз на тиждень. Як правило, це вихідні дні. В деяких гуртків може бути і серед тижня. То треба подзвонити, дізнатися, якого віку, яка група де займається, куди вам логічно доєднатися, в який гурток, сконтактувати, ми дамо контакти того виховника і приходити і записуватися в гурток. Супер. Тобто у дніпрян є унікальна можливість потрапити до організації, до скаутської організації пластунів і відвідувати різного роду гуртки, я так правильно розумію. Так. А хто так, щоб для такої для реклами, да, давайте похвалимося трохи іменами, хто є найвідомішими пластунами в Україні на сьогоднішній день? Владислав, може ви згадаєте? Ви як історик, ви це маєте знати. Пластунами дуже багато були людей, наприклад, одне з найвеличніших людей, українців, можна сказати так, це Богдан Гаврилишин. На жаль, він помер, але один з найяскравіших представників пласту, які пронесли крізь життя українську мету і так далі. І дуже багато насправді по світу, тому що в діаспорах дуже потужний пласт, і там дуже багато в державних установах саме пластуни є, саме українці пластуни. І так само в Україні дуже багато пластунів. Ну, здається, Уляна Супрун пластунка. Уляна Супрун пластунка, Андрей Шептицький був пластуном, Любомир Романків, людина, якій ми завдячуємо такими маленькими комп'ютерами, він пластун. Борис Гудзяк, ректор Українського католицького університету, пластун. Дуже багато відомих людей. Ну, Степан Бандера, до речі, став пластуном чи ні? Як в нього? Там, здається, якась була історія цікава. Його прийняли тільки з третього разу. Там були проблеми з фізичним вихованням, треба було себе підтягнути. Тобто, щоб стати пластуном, потрібно бути фізично сильним і таким підкованим, да? Що ще потрібно, щоб стати пластуном? Ну, і написати заявку вже, Владислав, ви сказали. Треба бажання в першу чергу, а все решта приходить з часом. Хочеш навчитися спілкуватися українською мовою, тобі це важливо, ласкаво просимо. Хочеш розвиватися, хочеш мандрувати з нами, ласкаво просимо. Хочеш жити яскраво, ласкаво просимо. Хочеш займатися улюбленою справою в колі людей, які поділяють твої інтереси, твої цінності, ласкаво просимо. Хочеш передавати свій досвід, ти щось вмієш, тобі це подобається, і ти хочеш, щоб інші цим теж захоплювались, ласкаво просимо. Тобто пласт – це на все життя? Пласт – це стиль життя? Як кажуть, колишніх пластунів не буває. Тоді я прошу вас, запрошуйте ще раз на відкриття пластового року. Де, коли, о котрій. Владислав, починайте. Власне, завтра, 5 вересня, в парку Прибережному, що на набережній, запрошуємо вас на відкриття пластового року. Щонайменше, якщо ви ніколи не чули про пласт, це буде гарна можливість познайомитись з пластом. Якщо ви чули про пласт і не знаєте, як долучитись, у вас буде можливість долучитись. А якщо ви чули і хотіли долучитись, якраз буде можливість долучитися і побачити пластунів в Дніпрі. Це буде яскраво, це буде цікаво, це буде весело. Приходьте і будьте з нами. І не забувайте про маски. О, і точно не забувайте про маски. Пам'ятайте про маски.
Добре, я вам дякую за те, що ви до нас завітали, дякую за те, що розповіли нам ще раз, ще і ще раз, що таке пласт. Можливо, хтось такий, хто буде просто прогулюватися набережною, долучиться до вас, і ваша велика родина, я так розумію, пластова, поповниться ще не одним пташатком або і дорослим пластуном. Дякую вам. Дякуємо вам. Дякуємо. До побачення. До побачення. Отже, я нагадую, що у нас в гостях були Ольга Подгорнова, керівниця осередку «Пласт Дніпро», та Владислав Мельничук, виховник-вихователь «Пласт Дніпро». Не перемикайтеся!